Університет імені Альфреда Нобеля завжди у центрі подій. Тут вміють готувати яскраві змістовні свята та дивувати ними світ. Скажімо, травневий день єднання студентів країн Європи, Азії, Африки та Латинської Америки багато гостей та учасників, журналістів запам'ятали як розмаїття прапорів різних країн. Але декому пощастило ще й скуштувати цю подію, спробувати її на смак. Однією з важливих її складових став міні-фестиваль «Хліб мого дитинства», який представив єдність усього світу у його різноманітності. Недарма говорять люди, що для початку знайомства з новою країною чи його народом потрібно переломити з його дітьми новий для себе хліб і спробувати його на смак. Саме з цього хвилюючого моменту в програмі свята і розпочалась тут фестивальна тема. На фестивалі «Свій національний хліб» презентували представники багатьох національних організацій, а також школярі та ліцеїсти. На всіх рівнях це значить перш за все дружбу. Дружба, взаєморозуміння, мир, злагода – ті поняття, які нам так необхідні. І те, що неможливо просто написати, це треба відчувати, правда? І було дуже приємно побачити студентів, які разом ми бачили тут Ізраїль, Палестину, Єгипет. І, ну, ті країни, які навіть іноді не товаришують, м'яко кажучи, між собою в житті, в реалії. Тут ми бачимо студентів, які навчаються разом, які знаходять спільну мову, які допомагають один одному, які разом роблять гарні справи. Деякі національні хлібні вироби, наприклад, з Бразилії, Литви та Гани, доставили в Дніпро літаком. Скуштувати різноманітний хліб організатори запросили учасників та гостей свята, а також усіх бажаючих городян. Мені подобалося. Ви знаєте, було дуже приємно побачити різні види хліба, да, різних наших общин нашего общества, потому что мне кажется, что это важно, мне кажется, что мы все пообщались, да, и без каких-либо конфликтов, вопросов. То есть это было представление хлеба, да, представление нас как культуры, еврейской культуры. И, собственно говоря, то, что мы стараемся делать в еврейском культурном центре «Соломоник», да, это то, что мы несем. Мы хотим говорить об этом открыто. У нас есть культура многовековая, многотысячная, да, тысячелетняя культура, из которой, собственно говоря, есть тоже хлеб. Да, и хотелось это показать, хотелось увидеть толерантность друг к другу общин, да, и что, собственно говоря, мы смогли здесь увидеть. Представить просто наш, так сказать, наш хлеб, рассказать о нем. У нас есть маца, которую мы, в принципе, едим только на Седер Песах, он уже прошел, вот, но мы можем все равно рассказать, показать, вкусить, так сказать. Есть хала, которую мы только по пятницам едим, это шаббат, каждый четверг ее изготавливают, поэтому сегодня мы привезли свежую халу для того, чтобы все могли попробовать, что это такое, рассказать, какие традиции связаны с этими праздниками. Гості фестивалю також мали змогу знайомитись з народним співом та вбранням, традиційними промислами та звичаями різних країн. В Германії существует более 300 видов немецкого хлеба и около 1200 изделий хлебобулочных изделий. Немецкий хлеб традиционно используется как отдельный вид питания. Если у нас, скажем, на Украине он употребляется вместе с первым блюдом и со вторым блюдом, то в Германии он употребляется исключительно как отдельный продукт питания. Например, и может ужинать стакан молока и хлеб, или завтракать, да, тоже стакан чая и хлеб. Немецкий хлеб, он отличается от других хлебных изделий, там той же Франции, Дании, Польши, тем, что немцы в хлеб вкладывают очень большое количество ингредиентов и пекут его из нескольких видов муки, например, там ржаная, пшеничная мука.
обязательно с добавлением меда, с добавлением пряностей. Участвуют в процессе пива, тоже как вместе с дрожжами добавляется пиво. И немцы традиционно, даже в отдельных семьях, есть свои рецепты приготовления хлеба, которые передаются из поколения в поколение. Мы очень рады, что мы присутствуем на этом великолепном празднике молодости, задора, радости, учения, вдохновения, ожидания результатов своих усилий. Это члены общества немцев, этнических немцев, которые проживают в Дніпропетровске. Називається наше общество «Відергібур». Це свято повинно мати продовження. Так думають тепер всі, хто у травні вперше спробував фестиваль хлібу у Дніпрі в університеті імені Альфреда Нобеля. Отже, далі буде.